З ім'ям української письменниці Ірини Вільди пов'язана значна віха в розвитку української літератури. Вона першою з українських літераторів, починаючи із 30-х років минулого століття, своєю творчістю привнесла європейський стиль і традицію в вітчизняну літературу. І вона зуміла, по суті, створити такий своєрідний місток між класичною, такою реалістичною літературою і модерністською літературою. Бо тоді Галичина дуже цікавилася тим, що відбувається в літературі, в мистецтві Європи. І цей модерні, ці впливи, вони були надзвичайно популярні і цікаві для львівського літературно-мистецького життя. Це був період сецесії, тобто перехідного періоду. І тут Ірина Вільди війшла у те русло і стала, по суті, новатором у своїй творчості, бо вона досить образна, її система цікава, метафорика багата, дуже багато таких моментів психологічного плану, які відкривають характер людини. І це вплинуло досить на вже і на розвиток української літератури. Тому не випадково найбільше творче досягнення Ірини Вільди її роман «Сестри Річинські» ставлять на один щабель з творами європейських письменників сагою про форсайтів англійця Джона Голсворсі, а також Жаном Крістофом французького письменника Ромена Ролана. Адже всі вони досліджували життя кількох поколінь на тлі визначальних історичних подій, вдавалися до глибоких філософських узагальнень. Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури з ЮНЕСКО внесла ім'я Ірини Вільди до списку знаменитих людей 20-го століття і 2-го тисячоліття. Твори Ірини Вільди вражають знанням тонкощів людських характерів, точною передачею складних нюансів психології своїх героїв. Це пояснюється тим, що вона пройшла досить непросту життєву школу. Майбутня українська письменниця народилась 110 років тому, навесні 1907 року, в Чернівцях, у родині вчителя і письменника Дмитра Макогона. При народженні їй дали ім'я Дарина. Після Першої світової війни Буковина увійшла до складу Румунії, і для українців настали важкі часи. Румуни дуже переслідували український дух, українські національні сили. Вони проводили ту румунізацію досить брутально, і Ірина Вільде відчула те, що її українство тут є під загрозою. А батько її, Дмитро Макогон, він був відомим поетом, і він вирішує переїхати в Галичину, щоб якось вийти з того немилосердно важкого тиску на українство в межах тодішньої Буковини. 1923 року родина Макогонів переїздить до Станіслава, нинішнього міста Івано-Франківськ. Дарина навчається у гімназії, а у 1928 році вступає на гуманітарний відділ Львівського університету. Тут, у Львові, вона знайомиться зі своїм майбутнім чоловіком Євгеном Полотнюком, який був активним учасником українського націоналістичного руху. Восени 1930 року польська влада на Галичині проводить пацифікацію – репресивні акції проти українського населення з метою зламати їхній антипольський опір. Дарина підпадає під ці переслідування, її не допускають до екзаменаційної сесії. Вона залишає Львівський університет, спочатку працює вчителькою у Станіславі, потім у Коломиї. Починає писати і друкувати в різних виданнях свої оповідання. У 1935 році у львівському журналі «Нова хата» виходить її повість «Метелики на шпильках», твір, у якому була сконцентрована маса тогочасних проблем, описи проблемних питань українства 30-х років 20-го століття, питання жіночої емансипації, здорове приватне життя і право кожного на вільний вибір власної долі. Ми якось звикли, що тут, скажімо, на Східній Україні був Голодомор, були репресії 37-го року, письменників багатьох особистостей, могутніх національних особистостей відстріляли, ув'язнили. Вільде обминула цей час, як людина із Західної України. І здавалося, що у неї мало би бути якесь зовсім інше бачення, ну, принаймні, якесь, скажімо, там, оптимістичніше. Свою повість «Метелики на шпильках» письменниця Дарина Макогон-Полотнюк підписала псевдонімом Ірина Вільде. Вільде у перекладі з німецької означає «дика, бурхлива». Чому
Вона обрала цей псевдонім Вільде, дика, непокірна, бунтівлива, то мені навіть не важко сказати, можливо, вона хотіла виразити майбутню свою, так сказати, долю, майбутню свою позицію. Мені так здається. За оповідання «Метелики на шпильках» молода письменниця отримала літературну премію імені Івана Франка. Цей успіх надихнув її на нові літературні твори. Невдовзі вона видала нову збірку оповідань. У 1936-му народився старший син – Ярема. Цього ж року вона розпочала роботу над романом «Сестри Річинське». Однак щастя тривало недовго. Навесні 39-го року польська влада заарештувала її чоловіка Євгена Полотнюка і ув'язнила його в сумновідомому концтаборі «Береза Картузька». Звільнили чоловіка восени 39-го, а вже після початку Другої світової війни. Євген брав активну участь в Українському національно-визвольному руці. Під час карпатського рейду партизанського з'єднання Сидора Ковпака влітку 43-го року Євген Полотнюк мав із славетним командиром особисті контакти. Він був серед активних діячів українського націоналістичного підпілля. І коли радянські партизани оце вирушали на захід і опинилися у Карпатах, то певна частина української повстанської армії бойовиків воювали проти радянських партизанів, бо в їх особі вони бачили такого ж другого окупанта, радянського окупанта, як і німецького окупанта. А деякі на перших порах підтримували радянських партизан саме під командуванням Сидора Ковпака. І саме Полотнюк доволі активну участь у цьому брав. За доносом місцевих поляків, чоловіка Ірини Вільди заарештувало гестапо. І восени 43-го року Євгена Полотнюка розстріляли. Їй довелося разом із малолітніми синами Яремою і Максимом переховуватися в різних місцях. У 44-му році після звільнення України від німецьких загарбників Ірина Вільди із синами оселилась у Львові. Вона продовжує займатися літературною діяльністю і в 45-му році стає власним кореспондентом київської газети «Правда України» по Львівській області. У 47-му році її обирають депутатом Верховної Ради Української РСР. Саме восени цього року в СРСР розпочинається новий етап боротьби з так званим українським буржуазним націоналізмом. Члени родин, вояків УПА, усі, хто їм співчував, ешелонами примусово відправляються у віддалені райони Сибіру на каторжні роботи. Ця хвиля докотилась і до західноукраїнської інтелігенції. Восени 47-го року українського літературного критика, літературознавця, письменника, поета, перекладача, доктора філософії Михайла Рудницького звинуватили у націоналізмі і на зборах виключили зі спілки письменників України. На цих зборах була Ірина Вільде. І саме тоді Ірина Вільде, як почула, що виключають Рудницького, вона сказала, тоді і нас виключайте. Це вже був перший такий протестний виступ Ірини Вільди. Тобто Ірина Вільди мала завжди свою позицію. Я не можу сказати, наприклад, що вона була дуже активна в якомусь громадському житті, але те, що всі знали, що є позиція Ірини Вільди і ця позиція у неї тверда і несхибна, це правда. Невдовзі взялися і за Ірину Вільди. У спілці письменників її також почали звинувачувати у націоналізмі. Усі знали, що її два старших брати і чоловік були в націоналістичному підпіллі. Молодший син Максим був заарештований за участь у національно-патріотичній організації і відбував покарання у таборах. Плюс знайшли якісь націоналістичні мотиви у її творчості. Це також була замовна справа. Вона була інспірована передусім тим, що сталося з її сином Максимом, ну і також відгуки про діяльність її чоловіка. Її звинувачили у націоналізмі під кутом зору те, що вона, мовляв, не ідеалізувала, але принаймні намагалася подати максимально об'єктивно долю такої родини. Але те, що Ірина Вільде була прихильна до такого опису життя звичайних людей, це вже було якоюсь мірою підставою для того, щоб її звинуватити. У 1950 році Ірина Вільде вдруге вийшла заміж за інженера одного із військових заводів, який, як з'ясувалось пізніше, був агентом КДБ.
За нею постійно, я переконаний, був контроль із боку КДБ. Чому? Тому що в першу чергу вони не забували, хто такий її чоловік, хоч вона потім вдруге вийшла заміж, але Євген Полотнюк – це для них був український буржуазний націоналіст. І тим більше Максима також звинувачили в тому ж націоналізмі. Тому за нею дуже уважно стежили і її тримали під особливим контролем. Через 10 років Ірина Вільде розлучилась зі своїм чоловіком і зосередилась на літературній творчості. Вона продовжувала працювати над романом «Сестри Річинські», постійно переписувала окремі його частини через втручання цензури. Я пам'ятаю, скільки разів вона переписувала ці «Сестри Річинські». Цензура не то написала, не так написала. От той роман такий був вимучений, він стільки разів був перероблений. Пам'ятаю, кілька разів вона їду до Києва зі сестрами. Мені не хочеться так говорити, лизати. Водночас це були роки активної громадської діяльності. Ірина Вільда опікувалась долею молодих літераторів Дмитра Павличка, Романа Горака, Романа Іваничука, Володимира Яворівського. У себе вдома вона влаштовувала літературні вечори, карнавали, імпровізовані зустрічі. Вона зробила нам, називалася вона «Вечеря 30-х років». Тобто все було з чорного борошна, вареники, якісь, значить, там це все. От вона взяла, зробила таку собі містифікацію, взяла і повернула нас у ці в 30-ті роки. І зробила ті страви, сама зробила ті страви, якісь, я пригадую, галушки якісь із цього, із дерті. Такі, каже, їжте, це так їли оце от у 30-х роках. Наприкінці 50-х років вийшов перший том, а у 64-му році – другий том роману «Сестри Річинські», над яким письменниця працювала майже все життя. Цей роман «Сестри Річинські» – це була така органічно написана епопея про долю родини Річинських. Вона надзвичайно тонко передала багато складних нюансів психології своїх героїв. Вона зуміла їх розкрити у такій повноті самовираження, що справді це викликає велике подивування і захоплення. Таких романів тодішня сучасна українська література ще не мала. І не дивлячись на всі попередні застороги і упередження, Ірині Вільди у 65-му році була присуджена Шевченківська премія. Якби не 65-й рік, не Шевченківська премія за «Сестри Річинські», то невідомо, що б могло бути ще далі із Іриною Вільде. Присудження національної премії стало визнанням таланту великої письменниці. В її долі було дуже багато парадоксів. Людина, із-під пера якої вийшли листи до Сталіна на захист української мови. Численні звернення до органів радянської влади на захист українських дисидентів. Вона змогла стати депутатом Верховної Ради УРСР, очолювала Львівську організацію спілки письменників. Ірина Вільде, де тільки могла, пропагувала українську мову. Скептично ставилась до радянської влади. В її творах не згадувалися Ленін, партія та Сталін, але водночас письменниця отримувала визначні державні нагороди. Її весь час звинувачували у націоналізмі, і відповідні органи приглядали за нею. Але це не завадило їй виїжджати у складі делегацій радянських письменників до Сполучених Штатів і Японії. І це теж був підступний маневр радянської влади. Все-таки це був знак показати, бо це Західна Україна, треба було показати, що вона входить органічно всю, так би сказати, в цей ареал великої України. І ці письменники, які там живуть і працюють, вони можуть бути і удостоєні найвищих нагород, навіть не тільки тому, що вони активно співпрацюють із владою, але навіть таку займають дещо відсторонну позицію, але заради об'єктивності, заради того, щоб прихилити ту ж Ірину Вільду і тих, хто дотримується її поглядів, і було вирішено надати премію цій справді талановитій письменниці. Протягом багатьох років Ірина Вільде очолювала Львівську організацію спілки письменників України. Після згортання Хрущовської відлиги у другій половині 60-х років вона активно виступала проти арештів львівських письменників.
пішла із життя відома письменниця у жовтні 1982 року. Перед цим вона декілька років важко хворіла, тому що далися в знаки усі життєві негаразди і родинні трагедії. Поховали її у Львові на Личаківському кладовищі. Надгробним пам'ятником Ірини Вільде стала велика і важка книга, яка символізує тягар її письменницької долі. Ірина Вільде і сьогодні залишається могутньою письменницею. Її роман епопея «Сестри Річинські» та блискуче оповідання досі є актуальними. Оскільки у своїх творах вона намагається осмислювати гармонію людських взаємин, значення навколишнього світу. У її творах численні роздуми над проблемою добра і зла, про долю жінки, яка не була їй байдужою. Магія її особистості була невіддільна від її творчості. Ірина Вільде не йшла на активну співпрацю з комуністичною владою, старалася бути відстороненою і при цьому зберігати можливість творчого самовираження. Бо тільки література була її найбільшою правдою, захистом і любов'ю.